Земельними махінаціями у Кам'янець-Подільському районі відсьогодні займатиметься обласна прокуратура та поліція. Про це правоохоронці повідомили на засіданні антирейдерського штабу. Карні провадження щодо приватизації сотні гектарів земель у Колодіївці, Старій Ушиці та Гораївцях відкрили ще 13 вересня. Справою займалися районні правоохоронці. Досі не зібрано усіх необхідних документів. Ми, коли будемо мати на руках вже усю отриману оригінали документів, проведемо їх дослідження, відповідні експертизи, і вже за результатами слідчих дій, висновки експертиз, будемо робити вже свої заключення щодо наявності складу злочину в діях посадових осіб, які були задіяні в цій ситуації, в цій події. Ці люди переконані, що доки триватимуть слідчі дії, землі у їхніх селах приватизують повністю. На сьогоднішній день у слідчого судді Кам'янець-Подільського міськрайонного суду знаходяться два клопотання органу досудового розслідування про накладення арешту на земельні ділянки. Воно перебуває в суді на розгляді. Одні внесено 19 жовтня, друге клопотання внесено 23 жовтня. Яке рішення прийме суд, я на суд впливати не можу. Зараз суддя розглядає. Не розголошують правоохоронці і будь-яких деталей розслідування.